Брекзит проти сиру. У Великій Британії переймаються долею унікального продукту – сиру Глостер. Чим йому загрожує вихід Британії з ЄС? Дивимося далі у сюжеті. Легендарний сир Глостер – м'який, соковитий та смачнющий. Британський делікатес захищений європейським законом. Єдиний сир у країні, який виготовляють з непастеризованого молока корів особливої породи. Але що з ним трапиться, коли завершиться Брекзит? Який закон захистить унікальний продукт? Думаю, влада зробить усе, щоб ми могли продовжувати працювати. Сподіваюся, уряд підтримуватиме фермерські господарства і виробництво сиру в країні. Тут я спокійний. А щодо закону, ну, мабуть, вони вимагають якийсь аналог. Якщо ні, це буде просто жахливо. Чарльз також вважає, що здоровий глузд переможе, коли справа дійде до працівників його ферми, жителів ЄС, але не громадян Великої Британії. Від них цілком залежить робота. Юстина та Даніела вже 10 років займаються виробництвом сиру, справжньої гордості Британії. Дарма, що самі вони з Польщі та Болгарії. Я дуже тішуся, коли бачу, наскільки людям подобається наш сир. Я не думаю, що змогла би виготовляти такий самий десь в іншій країні. Від шотландського віскі до корнуольських пряжених вершків. Усього в Сполученому Королівстві 77 унікальних продуктів, які перебувають під протекторатом. У Глостері вважають, що країна і надалі захищатиме виробництво їхнього сиру, хоча й голосували за вихід із Євросоюзу. Якщо виробник старається і зберігає найвищі стандарти якості, чому б ці стандарти не захистити законом? Утім, ухвалити закон справа не досить швидка. Бюрократичні процедури можуть забрати чимало часу, за який не одна голівка сиру зіпсується. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер.